аваріями різниця в кілька тижнів. Всі вони нещодавні. У кожної з них різні наслідки, але причина одна і та ж сама – нетвереза водіння. І це лише кілька новин з десятків, а то й сотні схожих. І те, що п'яні за кермом – жах українських доріг, свідчить статистика поліції. За 2020 рік лише згідно офіційних даних затримали 29 тисяч водіїв, що були за кермом п'яними. З них 4,5 тисячі втрапили в ДТП, в яких постраждала 1554 людини. Аби вплинути на ситуацію, депутати прийняли закон про посилення відповідальності для п'яних водіїв. За 325. Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Тепер водіям під мухою загрожує штраф не 10 200 гривень, як було раніше, а 17 тисяч та позбавлення прав на рік. За повторне порушення протягом року 34 тисячі штрафу з позбавленням прав на 3 роки. Якщо водій порушить втретє, штраф 51 тисяча гривень, позбавлення прав на 10 років і конфіскація транспортного засобу. У МВС пояснили, що посилення покарання зменшить кількість смертей на дорогах. Повинен покласти край війні вбивцям на дорогах. Купається дуже багато лазійок, через які водії, які любили керувати в стані алкогольного сп'яніння, уходили від відповідальності. У новоприйнятого закону з'явилося багато прихильників. Експерти переконані, що підвищення штрафів стимулює водіїв не сідати нетверезими за кермо. Людина, вона вже замислиться, так? Якщо був варіант заплатити 10 200 і це було так по бюджету, то тепер уже 17 тисяч. І дуже гарний є додатковий пункт, якщо людину позбавили права керування, наприклад, за стан алкогольного сп'яніння, а вона свідомо сіла за кермо і її впіймала поліція, то це вже, вибачте мене, цілих 20 400 гривень. Разом з тим, автоексперти наголошують, що підняття штрафів – це дійсно вагомий перший крок, але цього замало для подолання проблеми в цілому. Піднімати штрафи потрібно, але окрім штрафів, повинен бути інший комплекс заходів, які повинні впливати на ситуацію на дорогах, тобто попереджувати аварійність, а не боротися лише з наслідками того, що водії порушують правила дорожнього руху. Експерти кажуть, що треба створити умови для безпечного руху водіїв. Наприклад, правильна розмітка, якісні дороги, відбійники, соціальні реклами – все це у комплексі з підняттям штрафів допоможе змінити ситуацію. Проте закон викликав і обурення у деяких фахівців. Юристи пояснюють, що тепер у водіїв з'явився шанс ухилитися від жорстокого покарання через деякі суперечності у законодавстві. Через те, що був шалений запит у суспільства на цю норму, то кожна влада намагалася зробити перемогу, і ми створили дуже багато норм, які тепер одна з одною конкурують в адміністративному кодексі і в кримінальному. І тому зараз є певна плутанина. Простими словами, тепер одне і те саме порушення буде підпадати під дві статті різних існуючих законів, одна з яких передбачає меншу відповідальність. Для прикладу, стаття 130 в адміністративному кодексі – керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Вона передбачає покарання у вигляді штрафу 10 200 гривень та позбавлення водійських прав на рік. А ось ідентична стаття 286 Кримінального кодексу. Керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Вона вже передбачає штраф від 17 тисяч гривень до 51 та позбавлення прав на 3 роки. Тому експерти переконані, це спокуса для водіїв дати хабаря, аби зменшити покарання. Будь-хто хоче понести якомога менше покарання. І завжди буде ризик того, що або будуть вимагати якусь неправомірну вигоду, або будуть пропонувати таку неправомірну вигоду. Ідею з підвищенням штрафів не всі підтримували і в Раді. Під час розгляду цього законопроєкту депутати вносили десятки правок і наголошували, штрафи не зменшать кількість смертей на дорогах. Необхідно інші механізми застосувати для того, щоб була невідворотність покарання, для того, щоб була профілактична робота, і тоді смертність зменшиться. Експерти наголошують, якщо у водіїв є можливість відкупитися, ухилитися від відповідальності, то збільшення штрафів не змусить водіїв перестати сідати за кермо на підпитку. А тому, кажуть фахівці, треба усунути пробіли у законодавстві та забезпечити 100% невідворотність покарання. В інакшому випадку водії і далі будуть сідати нетверезими за кермо та ставити під загрозу не лише своє життя. ЧП-інфо. We'll be right back.
бачити, щоб жити.